У Слов'янську презентували нові історичні видання. Роботи українських та, зокрема, слов'янських археологів, істориків та краєзнавців знову побачить світ завдяки роботі упорядників Святогірського альманаха, видання «Проблеми збереження культурної спадщини в Україні» та збірки наукових праць «Святогір'я в історії козацтва». Я хотів би виділити нашу організацію «Святогорський історико-архітектурний заповідник», який за счет собственних средств здає всі ці видання. Вот. Меценатів там не було. Вот. Там мы, в общем-то, и не искали. Вот. Дает Бог нам средства на издание каждый год вместе с, будем говорить так, бюджетом. Мы вкладываем собственные средства. Ну, правда, в этом году мы знаем, в 2014 туристов не было. Но, тем не менее, представляем три издания. До 9-го випуску «Альманаху» увійшли нові дослідження з історії, краєзнавства та археології нашого краю. Великий доробок належить слов'янським дослідникам. Їх роботи по темі ювілейних дат було винесено в окремий розділ. 5 статей іменно посвящено ювілейним датам, починаючи від ювілею 125 років першої школи в місті Слов'янське. Ну, меценатами, братьями Шурковым основанная. Там и иллюстрации великолепные, там и биографические данные и так далее. Вот, Шабанова и Кавторы. Вот, Духин активно выступил, краевед города Славянска. Вот с двумя юбилейными материалами, в том числе по известному археологу профессору Телегину, который имеет отношение к Славянску, к Славянскому району работал. Вот. И второй материал по архитекторам Успенского собора Святогорской лавры. Мы все время привыкли о том, что есть автор проекта, тот, кто создал, будем говорить так, этот Успенский собор. Но оказалось, что еще есть архитекторы, которые его в советское время реконструировали таким образом, что он нисколько не потерял своей, будем говорить так, крепости, несущей способности и сохранился, несмотря на серьезные реконструкции, которые вынуждены были архитекторы делать в Успенском соборе как храме, да, но реконструируя его под дом культуры, тогда санатория. Это в 30-е годы. Деякі докази та доробки місцевих краєзнавців викликають дискусії у наукових колах. Але спірні питання планується вирішити завдяки спільним зусиллям на ниві археологічних розкопок. Емпіричний шлях або доведе справедливість висновків краєзнавців Слов'янщини, або дасть привід для нових історичних розслідувань. Втім, сучасні дослідження вже мають місце, і їх історична цінність беззаперечна. Ознайомитися з доробками науковців вже можна у Слов'янській центральній бібліотеці міста. Усі три видання знайшли гідне місце у бібліотечних фондах.